Приїхав я на адресу вже, друзяки. Правда, дощ починається. Так що зараз будемо заходити, дивитись, що ж там за ювілейні рублі, що ж там за біжутерія, що там за фотоапарати. В общем, не знаю. Все будемо дивитись. Сподіваюся, щось купимо. Ну що, пішли на розвідку? Побачимо, що ж нас там очікує. Так, а що тут у нас? Блоки, Пушкіни. Поверніть наліво. Там навігатор працює. Так, а от це у вас, це можна відкрити, да? Так. Да. Це по іскусству дошка. Це по іскусству. Червлюнеш. Угу. Ну, зараз супер авторський. Комната на стіні, ви можете комусь... Так, ні, це точно ні. Точно ні. Айвазовський. Господарственный музей имени Пушкина. Пятиковская галерея Репин. Карл Брюлов. Замечательное издание. Червлёнец. Это тоже редкостное издание. Тут у него написано, вот я так и оставила. Тоже у нас здесь ребра, женов. Нечаянно это все. А это что? Так, что здесь? Хокусай японский. Просто. Угу. Бумажки подбираю, но содержимое в хорошем состоянии. Вот, что здесь у нас? Шишкин. Шишкин. Да. Березовая роща, все прочее. Иванов. Это очень хороший художник был. Ну, краток вам не надо. Это у нас что? Юн. Юн. Русско-советский. Фу, не серый хороший. Очень хороший. Да, вот у него. Дальше, что у меня здесь? Гравюры, литографии советских художников. Это на специалиста-любителя. А вы, я так понимаю, этим занимались, да? Ну, я это любила. У меня и по искусству, вот и про художника, про все есть много чего. Угу. Декабристы в Сибири. Не знаю, понравится это или нет. Кому-то, наверное, кому-то понравится. Потому что таких книг вы сейчас не найдете. Лорейн. Это не знаю, что не помню. И не пойму на английском языке. Так, а что еще вы говорили? Что у меня еще? Фотоаппараты какие-то, монеты, да, там? Да, сейчас. А это вот эти все монеты, вот такие. Сейчас я их пересмотрю. Так, а что тут? Давайте, можно их высыпать, да? Да, конечно. Так мы... Архангельский собор. Горький. Мать Родина. Памятник солдату. Гагарин. Ну, короче, смотрите. Я сейчас все пересмотрю. Все, деньги на месте. Деньги на месте. Так, это в сумку. Теперь я буду ждать.
когда блогеры покажут, как обойдется мой товар. Вы думаете, покажут? Ну, да, они сейчас все показывают. Так, это же у меня сейчас там большой. Так. Сейчас, минутку, я сейчас. Или может самовар в кулек поставить, а книги я в руки возьму. Хорошо, сейчас я делаю. Ну, така закупка. Не можу сказати, що дешево купив. Купив, в принципі, ці речі по адекватній ціні. Ну, я маю на увазі стосовно їх ціни продажі, то, в принципі, там навіть більше, ніж 50% я дав. Ну, якщо в общій там численності. Блін, книжки непогані, але, на жаль, вони ж зараз взагалі не продаються. Вони висять мертвим грузом, блін, лежать у мене вон такого плана їх повна торба тих книжок, але, на жаль, результату поки ноль. Побачу, може ці більш-менш цікавіші, то щось продасться. Монети теж. Ну, класна підборка ювілейних. Зараз приїду додому, буду вже їх конкретно розкладати по номіналу, дивитись, що там по двійним. В общем, зараз приїду, розкладу, вам більш детально покажу, що мені вдалося взяти. Одні прикольні буси сатін, вони в мене непогано продавались. А так, в принципі, ну такого чогось там сверхъестественного, то нема нічого. Блін, а я ще забувся одну статуетку забрати. На жаль. Ну ладно. Наступним разом заберемо. Мишу. Я за неї заплатив, але не забрав. От, блін. Олень. Нарешті я добрався додому. І тепер можу вам більш детально показати, що ж мені вдалося купити. Одразу попереджаю, книжки, самовар, там деяку біжутерію я вже завез на ринок. А вам зараз покажу те, що я забрав додому, фотографувати і виставляти на продаж. Коротше, от такий от асортимент по 1 рублю ювілейні. От такий. Потім, відверто скажу, перший раз попалось мені 3 рубля ювілейних. Ніколи не попадалося. От такий асортимент п'ятерочок. Деякі там по 2 штуки, я їх поставив в стопочку. От таких от пару американських. І от такі наші 5 гривень. Мрія Ан-225. Ну і тут трошки біжутерії, буси, фотоапарат отакий в коробочці з документами і отакий от диктофончик. В общем, от така от закупочка вийшла сьогодні. Доволі цікава. Ну отака от закупка. Я вважаю, що дуже цікава. Такий асортимент ювілейних монет, він не часто попадається, я би навіть сказав, в такому вигляді це буває дуже-дуже рідко. В принципі, непогана біжутерія, бісер, сатінчик, жемчуг, прикольна дуже така цепочка, незвичайна. В общем, зараз буду зі всім цим розбиратись. Сподіваюсь, що заробіток буде нормальний, а по-другому воно бути не може. Так що все, друзяки, отака була закупочка. Сподіваюсь, вам сподобалось. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. І буде вам щастя, а я погнав працювати. Обняв всіх.